маленькі джентльмени у костюмах і леді у яскравих сукнях вийшли на паркет у Кам'янському. У місті пройшов 5-й фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». На фестивалі діти від 4 до 15 років. Серед юних учасників – Михайлик. Йому всього 6. Інтерв'ю давати соромиться, не відпускає руку мами. Та на паркеті він вправний та впевнений у собі танцюрист. Ми поїхали, коли почалась війна, в перших числах. І повернулися в червні місяці того року. Одразу пішли на танці, бо дуже хотіли там кудись ходити, але, на жаль, не мали такої змоги. В червні буде рік, як ми займаємось танцями. Тобі подобається? «Шлях до зірок» – традиційний міський фестиваль. Започаткувала його творча родина Жосан – Лілія та Валерій. Подружжя – керівники зразкового ансамблю бального танцю «Лілея». Ми створили цей проект 5 років назад, щоб мотивувати діточок, заохочувати їх до бального танцю, щоб діти танцювали та були щасливими. Ось такі у нас плани. І ми в цей час, це не просте наше життя, ми не відмовляємося від цих планів. Цьогоріч на паркеті зібралося за 300 учасників. Маленькі таланти з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Верхньодніпровська, Олександрії, Тернівки, Новомосковська та Кременчука. У зв'язку з війною один рік ми пропустили ці змагання, цей фестиваль не проводився, але сьогодні завдяки нашим воїнам, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість відродити цей фестиваль. Це мистецтво, поєднане зі спортом. І таке мистецтво, воно дуже сприяє розвитку дітей. В них виростає тоді діти, які мають смак до мистецтва, смак до спорту. Свою майстерність юні танцюристи демонстрували на новій сцені театру Кам'янського. Цей фестиваль вже проводиться в нашому місті 5-й рік поспіль. Він популярний. До нас приїжджають гості з різних куточків України. Ми дуже раді вітати вас в Кам'янському. Хочу також від нас усіх подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким наші діти, наша молодь можуть займатися спортом, розвивати свої здібності, розвиватись свої таланти. Фестиваль «Шлях до зірок» зібрав сотні учасників та гостей. Та організатори впевнені – далі більше. Каріна Зейналова, Ніколь Савченко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».